Брать завдання. Чи нахер сталося? Череп. Зреалізовані контракти то каса до використання в стаціях заопатрзеньових. Як хоч. Яку хера не видно. Побачим, де воно. Namierzył w okolicy wrogą drużynę z cennymi łupami. Musicie je przechwycić. Cel oznaczony na mapie taktycznej. Jestem nowy deploy. Proszę pani o to. Zaraz nie rób za kije, jak szło. Zaraz nie jest?
Poszli. Ostrożnie, wróg ma oko na kanał. Spodziewajcie się silnego oporu. Mam tu ulepszenie polowe. Zestaw do samoreanimacji tutaj. No, cyki już. Ulepszenie polowe. Sorry, są okna. No jest. Jest okno. Pistolet. To co, idę tam? Że odkryć sejf? Sejf jest otwarty. Zabezpiecz się zawartość. To, że zotki idę, tak? Idę, idę. Zadania cicho nie. Spery zeszły. Kylo sleskę. Te buty, a te ludzie. Kiedy pobiegł, że do drogi pobiegł, no? No, no może pójdziesz. Kiedy? Kiedy jest bleto? Może te chuć, może. Co w tej chwili? Nie muszę pojechać. Siadaj tedy. Uwaga, skończył się czas. Wycofano. Petra, aeroport. Nadciągają wrogie posiłki. Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem. Dzięki.
Dziękuję. O, to troszkę my tu chowam. Їхали в аеропорт. Вони десь туди поїхали. Potrzebuję amunicji małego kalibru. Ostrożnie, wróg ma oko na ten safe. Spodziewajcie się silnego oporu. Воно вже снайперує. Погана затія. А, уперед на вічці? Так. БСП є над вами. Зараз не побочили нас? Побочили, давай. Два снайпера там. Я пішов через калюжу. Крутий снайпер, давай! Блять. На машині залетіть туди. Почався підпливу, а ти будете залітати. Стой, бо тут залетимо. Я ж ще пливу. Бля. Пливе. Пиздец. Блять, с ботом уже. Какой-то там бачит-то. Союзники БСП на месте. Ультра-1. Надсюнгают враги по силке. На машине кто-то. Да,
Nie płyniemy, co ucik? A że się... Ruszam! A się... A, sedyć na wyrchu. Nie znaję, co tam lec sedyć? Ja patrzę ono, tykoje. A nie sedyć. A, że się uda. Ja ci kończyłem z patronem na wczycy. Jebany benzyn. Czy nie chuje? Dewin chuje. Oznaczam cel. Ano, lich. Mene za si. Sniper? Один? Sniper. Один. Побіг дальше. Рушав тутай. Ось все, стріляю. Попов. Жуцам Semtex. Давай, наш не дохуй. Та добре, він не спитився. Я його з парашута вбив. Що ти вбив? Парашута летів вбив. Ага. Так що я, блядь, взяв? Що це нахуй викине? Так мене ігра заглючила. Це та далі воно двоє, повситься це мінком. Або бути за ВВВ, або... Бля, 25 патронів, хуй... Хто з тим вже підняв, ти? Хай шукав свої. Так. Навльот, навльот. Мене. Тушки, yeah? Мам. Немає. Я відкрив. Хтось вона там стоїть? Чи це Віта? Чи Бути? А, це Ві вже, блядь. Тут це з ними случилось. Це Бут, блядь, бігає. Sprawy do rozwiązania. Macie, blad. A chłopie ich zamoczył. Może to ty? Trzeba spytać, pierwszy niż podniósł. Блін, скільки тут рісел, немірено. Нормально, хай шукає свої. Опа. Хтось тільки подожди. Снайпер там стріляє коло лишки десь. Це таке є? Це, треба туди бігти, бо це. Я ж був там. Другий снайпер, тутай! Сидить. Ж так. Зараза. Де машина? На машині треба. Єстем під острілом! Ультра-1, надсягають вороги посилки. Блядь. Потребує пантежа. Він тікає, ано. Де машина? Доганяємо його, давай. Ана. Тільки ж по мені стріляє. Блять, чого не відмічає? Богдан, давай, йдіть. Де? Погнали. Отам десь, де. Пока туди їй. Туди десь полетів.
Jest gdzie? A D? Chyba nie znam. Слышно сюда? Ну, лети в чью сторону. В чью сторону, а да? Достиг и шут. Да, Савана. Что стрелял? Це, блядь, треба евакуюватися вже, блядь, ножом. Берегом не можу сидіти. Ostrożnie, зрива się silny wiatr. Udajcie się do punktu ewakuacji. Знаю, тут бістро щось. Wasz oddział się rozproszył. Trzymajcie się razem, a wasze szanse wzrosną. Tam cię strzelaj. Магазина, бо там чи ти дідеш? Для якого? Стація заопатрення тутай. Ну, любого, чи сюди. Там метка. Стація заопатрення тутай. А, тут. То сюди піди. Для чого? Стація заопатрення тутай. Nadciągają wrogie posiłki. Ano, люди, люди, осю. Парень, все люди, осю сзади нас. На вертолете? Осю, осю, десь внизу тут. А, ну. Бот. Не, людина тут був. Тут боти ззаді вас стріляли сюди. І людина ось сюди тут бігла. Тут людина була одна, одна, одна. Блять, як його вилізти. Дивіться там. Він з криші сплив. Ото на тому домі. Почали бути по ньому стріляти. Немає. Вже немає зі на другій. Ruszaj do punktu ewakuacji. Gdzie się dziwisz?
Вылазь. То есть тик, тик, тик. Оно поиграно на машине, блядь. Где у вас мать? Кис. Да, блядь, да там машина. Поиграл. Это пока все рассыпается опять. Что неизвестно. Да, сюда. Це хуже було до жени. Один їде, а ти всі доганюєте. А де це нашу бомбану? Та ж усю, блядь, нагорі. Де виходить? Нагорі. Усю. Там так хастик? Да, там десь здохли околи. Люто чи ні? Чи не врет? Ультра 1, увага, високе загроження в секторі. Бądźте готові до валки. Lino 4 до Ультра 1. Чекаємо на вас. До стрепи евакуації, швидко! Опа, евакуируется хтось. А це наше візво. А що людина? Валіть, валіть. Хтось на вертолюті є. Вертолюті хтось був. Блядь, полетів на вертолюті. Закладу. Ультра 1. Ультра 1. Не бути задоптовим, ці броніровані. А там людина полетіла на вертолюті. Я в вашому. Патрони. Ma niechto. Tu Dino 4, zbliżamy się do strefy lądowania. Zabezpieczcie ją. Dino 4 czeka w strefie ewakuacji. Szybko, mamy mało czasu. Ultra na pokładzie, Dino 4 wraca.